Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 4 липня, п'ятниці. Сьогодні у випуску. Чергова група сумських прикордонників рушила в зону АТО. На Сумщині оголосили конкурс, який визначить найкращі молодіжні проекти області. Театральний сезон у Сумах завершили прем'єрою. Чергова група прикордонників рушила в зону АТО. Серед військових, які поїхали у гарячі точки – добровольці Сумської, Харківської, Полтавської та Хмельницької областей. Без сліз та емоцій так військових проводжали на схід у Сумському прикордонному загоні. Серед присутніх лише керівництво військової частини, ветерани та священник. У самих добровольців настрій піднесений, готові захищати державний кордон. Переконують, відчувають лише патріотизм, а страху немає зовсім. Та ну вже надоїла така ситуація в Україні. Друзі служать. Мені не страшно. Чесне слово, не страшно, абсолютно, ні капельки. Ну, як кажуть, на дивані не мух дивитися. Саме головне, що бентежить мене, те, що наші кордони пересікають кадировці, узбеки. Ну і інші, скажімо так. Тому справа наша свята. В першу чергу це захист кордону. Перемога буде за нами, держава буде існувати, це однозначно. Навіть всі громадяни не повинні сумніватися. Начальник прикордонного загону Павло Лисак говорить, підготовка добровольців проходила у дуже стислі терміни. Але чоловіків, призваних 2 тижні тому, навчили усього, що необхідно. Ми ні одного військовослужбовця не відправили туди без засобів захисту, а саме бронежилетів. Якщо в нас їх немає, то ми не відправляємо людей. На даний час всі ті військовослужбовці, які знаходяться там, це певна кількість особового складу, значить вони всі забезпечені засобами захисту. Значить, група, яка буде виїжджати на даний час, також буде забезпечена. Єдина проблема у нас, звісно, це каски. Каски кевларові їх на Україні немає, і забезпечити своїх військовослужбовців ми цим засобами захисту не можемо. Допомагати чим можуть, обіцяють і ветерани. Колишній керівник Сумського прикордонного загону Юрій Лозинський каже, створено рахунок для благодійних внесків, на які постійно надходять кошти. Бо зараз навіть один руководитель нам пообіцяв виділяти 52 тисячі гривень саме на бронежилети. Зараз вирішуємо закупити бронежилети. А так, значить, сигарети купували, якісь по мелочі, щось, стройматеріал для отряду теж ці руководителі. Ну і, відповідно, з нашого счету, який у нас гроші поступають, ми закупаємо і таким образом оказуємо допомогу. Це один момент. І второе, наш ветеран, от Калюжний Михайло Николаевич, підполковник в запасі, заняття проводить. Він афганець, має бойовий, великий бойовий опыт, награджений орденом Красної Звезди. І я думаю, що були полезні заняття. За словами командувача Сумського прикордонного загону, ті військові, котрі виконали свою задачу, повернулися додому. Лише один з них отримав поранення і лікується у столиці. Дмитро Сімоненко, Сергій Матенко, АТВ. На Сумщині найнижчий в Україні відсоток дітей-сиріт, втім інтернатів в області більше 20. На їх утримання йдуть чималі кошти з державного бюджету, тому левову частину установ закривають. Альтернатива, говорять посадовці, прийомні родини та дитячі будинки сімейного типу. 8 років тому пані Світлана стала мамою одразу для 3 дітей. Щоправда, прийомних нині в родині Бондарєвих зростають вже 8 діточок. Жінка говорить, її серце знайшло порозуміння з усіма, бо сама рано лишилася батьків. У мене дітки потрапляли із інтернатних закладів є, і є дітки, які потрапляли відразу із родин. Перебували якийсь там період в лікарні були і відразу були направлені до нас в сім'ю. Всі діти, які прийшли з інтернатних закладів, мали статус дитини із затримкою психічного розвитку. Зараз у цих дітей немає такого статусу. Всі діти, ми зняли з них цей статус. Дуже нормальні, дуже хороші, дуже добрі. Інтернати в області розраховані на більше, ніж 3 тисячі вихованців. Втім, дітей сьогодні на 1/3 менше, тим паче сиріт. У 10-му році дітей сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, в інтернатах знаходилось 570 діток. На сьогодні, по єдиній базі даних, яку ведемо ми,
175 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. То есть от у мене 229, да. Це значить випустились, да. І менше. 170. 170. І зачем нам 19 інтернатів? На утримання кожної установи з держбюджету виділяють близько 2 мільйонів гривень. Чиновники запевняють, для працівників інтернатів це зарплата і робочі місця. Тому вони не зацікавлені у закритті і часто вдаються до маніпуляцій. Дітей можна налаштувати, що там, типа, коли їде там Світлана Вячеславовна, скаже, що папа Яха приїде та забере меду, не буде ніколи в житті, не будеш бачити. Чого? Я їх десь розумію. Це не кругом так, але такі випадки бувають. Це для директора інтерната страховка, кожна дитина. Вони ж всі зараз бояться, що їх же закриють. Тому що якщо у нього там 120 місць, а 30 дітей, понятно, що він, йому треба дітей набрати будь-де. А тут приїжджають і вже готових дітей хочуть забрати. Втім, державна політика спрямована на підтримку прийомних сімей. Диктує свої правила. Реформи торкнуться майже всіх інтернатів області. Білопілля, Глухів, Конотопська загальноосвітня є, Шосткінська, 1-2 ступенів. Діти не проблема. Тобто дітей ми розміщуємо без проблем і в кращі умови. А проблема – майновий комплекс і проблема – куди дівати людей. Винятком стануть спеціалізовані школи-інтернати для хворих дітей. Їх закривати не будуть. Ніна Поустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Інвестиції в майбутнє. На Сумщині оголосили конкурс, який визначить найкращі молодіжні проєкти області. Саме вони отримуватимуть фінансування з бюджету у майже 500 000 гривень. Мета конкурсу – залучити якомога більше молоді до співпраці. Звертати увагу будуть на нові обличчя і свіжі ідеї. Радник губернатора Віктор Бобиренко обіцяє навіть провести майстер-клас з написання проєктів тим, хто цього потребує. Проєктне мислення, якщо воно є в молоді, воно допомагає їм не тільки особисто розвинутись, воно допомагає їм ставати лідерами і успішними менеджерами. Проєктне мислення – це того, чого зараз не вистачає нашим молодим людям, щоб бути успішними. Цього року збільшено фінансування на молодіжні громадські ініціативи. На один проєкт передбачено майже 10 тисяч гривень. Найкращий отримає не менше четвертої частини закладених коштів. Майже всі грошові кошти, які у нас визначені для фінансування молодіжних та громадських організацій, ми будемо передавати безпосередньо з громадським об'єднанням, які і будуть реалізовувати молодіжні та свої громадські проекти. Конкурс стартував 26 червня. Подавати проекти можуть громадські організації зі статусом юридичних осіб та творчі спілки, що за законом мають право на бюджетне фінансування. Буде сформована експертна комісія, яка буде складатися не лише з представників органів державної влади, а й з представників громадського сектора, інших експертів, засобів масової інформації. 31 липня цього року буде проведений фінальний відкритий публічний конкурс захисту проєктів молодіжних програм. Пріоритет надаватимуть темам патріотичного виховання, формування духовних та моральних цінностей та допомоги військовим і біженцям з гарячих точок України. На проєкти чекають за адресою: місто Суми, вулиця Першотравнева, 59. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ. Водії та інспектори ДАІ об'єдналися заради дітей, яких вчили правильно поводитися на дорозі і у транспорті. Усе пояснювали за грою. Конкурси, вікторини та автопробіги для малечі влаштували в дитячому закладі «Ровесник». Дорога для дітей – об'єкт підвищеної небезпеки. Тому не зайве нагадати правила руху навіть тим, хто їх знає. Відомо, що діти, підходячи до проїзної частини, до краю проїзної частини, часто зупиняються, роблять 2-3 незграбих ривка для того, щоб перейти дорожню проїзну частину, та зупиняються. А потім різко починають бігти. Правоохоронці перевірили знання правил на дорозі, автомобілісти, обізнані з дітей у видах транспорту. Найактивніші отримали подарунки, а найдопитливіші – можливість проїхатись у спортивному або службовому авто із сиреною. Коли я їздив на машині, і це сирену включили. Пазлы слаживать, на вопросы отвечать. Это очень полезно для дорожного руха и для всех людей, чтобы ходили по пешеходному переходу, по подземным переходам и по зебрам, чтобы не ходили по там, где нету ни знака, одни машины едут.
Такі заходи автомобілісти і працівники ДАІ проводять щороку. На те спонукає сумна статистика. За півроку 2014 року на території Сумської області сталося 44 дорожньо-транспортні пригоди з неповнолітніми дітьми. З них одна дитина загинула, 44 дитини отримали тілесні ушкодження різної тяжкості. Ну, всі це повинні знати, тому як життя – це найцінніше, що є у людини. Інспектори закликають водіїв особливо ретельно стежити за дорогою поблизу дитячих майданчиків, шкіл, дитсадків та лікарень. А батьків – роз'яснювати правила дорожнього руху змалечку, аби діти виросли свідомими пішоходами і водіями. Ярослава Тюбка, Володимир Спасьонов, АТВ. Біблейський сюжет на новий лад. На Сумщині під впливом оковитої двоє братів вирішили з'ясувати стосунки. Один опинився у лікарні, інший – у в'язниці. Той, із ким пили на трьох, помер від крововтрати. Двоє братів вирішили відпочити від сімейного клопоту за пляшкою самогонки. Придбали її, як ведеться, на трьох. Компанію склав спільний друг. За день осилили 4 літри оковитої, яку розбавляли пивом. Коли стемніло, старший брат вирішив відправити товариша додому. Каже, хватить цих п'янок, забирайся додому. Він каже, куди я поїду, вже всі автобуси вийшли пішком, кажу, іди. Ну, щоб я тебе тут не бачив. Продовжувати свято господар будинку не схотів, натомість взявся за сокиру, вдарив у голову. Перестав рубати лише тоді, коли друг припинив рухатися. Тоді сп'янілий нападник рушив мити руки і зустрів молодшого брата. Довго думати не став, у хід знову пішла сокира. Я дуже був розстроєний до такої степені, що прямо аж, не знаю, в глазах темніло. Полишивши жертв на призволяще, він зник у невідомому напрямку, але вже за добу його затримали правоохоронці. Чоловік зруйнував своє життя через горілку. Він позитивно характеризується як за місцем роботи, так і за місцем мешкання. Має дружину та двох дітей. А знаходячись в стані алкогольного сп'яніння, не міг давати оцінку своїм діям. Такої ж думки і брат нападника, попри численні травми, родича у скоєному не винить. Я до нього взагалі ніяких претензій не маю і дійсно желаю добра. Я його не обвиняю. Це ну, моя глупость по п'яні, що я дійсно не слухаю старших. Товариш братів, що ослухався старших, помер у лікарні від великої крововтрати. Стосовно затриманого, відкриті кримінальні провадження за умисне вбивство та замах на вбивство. Йому загрожує до 15 років в'язниці. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Сумській області, АТВ. Театральний сезон у Сумах завершили прем'єрою. Сатирична комедія Івана Карпенко-Карого знову на підмостках щепки. Насолодитися яскравим гумором та грою акторів театрали мали нагоду під час перегляду вистави «Мартин Боруля». До твору видатного українського драматурга Івана Карпенко-Карого щепкінці звертаються вже вдруге. Цього разу взятися за класику вирішила молодий режисер Ганна Кобець. Саме тому з'явилося нове прочитання, в якому вирішили дещо відійти від канонів. Спектакль, що підіймає одвічні проблеми, осучаснили, але зміст від цього не змінився. Знаете, сейчас стало очень модно, как бы, ну, социальное разделение, социальный статус. В принципе, спектакль практически об этом, когда люди там мега стремятся к тому, чтобы быть выше других, и положение свое личное, социальный статус ставят намного превыше, нежели человеческие отношения, человеческий фактор. Людські амбіції, прагнення і вчинки – те, що бентежило українців понад 100 років тому, а саме тоді була написана п'єса, актуально і зараз. Послав сказати, що то. Скажи, щоб дали на дорогу дві мірки вівса. Ну чого чи вивели? Ніколи ніколи не дасть договорити, ніколи, тільки рота роздяли. Наївний, він і смішний, він і грустний, він і веселий. Ну, це такий синтез, наверное, самых ярких красок, которые можно будет наделить своего героя. Это так. Как получилось, судить, конечно, зрителю. Самый главный судья для любого артиста, для любого работника театра – это, конечно же, зритель. В очікуванні зустрічі з живим мистецтвом залу театру Щепкіна поступово наповнюють глядачі. Мы сегодня ждем такого хорошего спектакля, красивого, с новыми костюмами. Мы, знаете, мы приехали из Белополья. Група 29 чоловік. Ми були на відкритті сезону і приїхали на закриття. І чекаємо радості, настроєння і всього самого хорошого. І желаємо артистам, щоб у них сьогодні було все дуже і дуже добре. Повинні в театр всі ходити, тому що іначе жити нельзя, так треба, щоб цікаво було. Мені взагалі подобається ходити, дуже люблю театри.
Вот. Но хожу не очень часто, честно говоря. Потому что на работа, время. Ну, хотелось бы почаще. Сповнена колоритного гумору, вистава дарує сумчанам 2 години гарного настрою. Так значить по вашому ділу об обиді апеляція. Апеляція! Де так апеляцію напишіть? Щоб у Красовського у носі закрутило, щоб йому засвербіло. Я грошей не пожалію. Посчастливилось поработать. Это второй мой классический спектакль, в котором я занята. Еще была «Кайдышева семья». Этот сезон заканчивается, я думаю, на высокой, хорошей ноте. Было много интересных проектов, сказок, взрослых спектаклей. Несмотря на то, что такая ситуация в стране, мы как-то пытаемся и своей работой привнести грамочку юмора, хороших положительных эмоций. Наступного разу заряд позитивних емоцій сумський глядач отримає восени, коли відкриється новий 82-й театральний сезон. Він обіцяє чимало прем'єр, в тому числі за участі запрошених режисерів та балетмейстерів. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. А на сьогодні в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. А далі, як завжди, про прогноз погоди на Сумщині розповість моя колега Яніна Стоян. До зустрічі та залишайтесь з нами.